Він з дитинства мріяв стати військовим, але навіть припустити не міг, що буде захищати Україну від російської навали. За час повномасштабного вторгнення прикордонник на псевдобалу був на Київському, Луганському та Донецькому напрямках. За проявлену мужність та оборону територій чоловік має нагороди. Про участь у бойових діях та свої відзнаки Балу розповів нашій кореспонденці Карині Подланко. Ми зустрілись з прикордонником на псевдобалу в день, коли він отримав свою першу нагородну вогнепальну зброю. Ну, а слідуючу снайперську винтовку. До цього мав ще кілька відзнак, зокрема і від міністра оборони. Каже, сьогоднішня – не лише його заслуга, а й всіх побратимів, які були поруч. Увагу, кажу, що попадали і в бліндажі прямі попадання. Ну, досить, мої хлопці досить непогано працюють. Я б сказав би, навіть хорошо працювали. Збитий колектив, хлопці такі всі бойові, от цей виїзд дуже хорошо себе всі зарекомендували. Повномасштабне вторгнення для Балу розпочалось на кордоні з Білоруссю. До Чорнобильської зони разом з колегами приїхали завчасно, аби в разі наступу обороняти батьківщину. Пригадує, тоді до останнього не вірили у те, що буде велика війна. За секунд 20 до того, як був перший обстріл, говорив там з колегою, кажу, ну, ми не могли повірити, що з Білорусі можуть піти. І в цей момент, от пройшло 10-15 секунд, і пішов перший залп ракет, там Іскандери, небо все спалахнуло, можна сказати, грухіт з усіх сторін. Та завдяки злагодженим діям, каже, вдалося на певний час затримати наступ на Київ. Була підготовлені там міновибухові загородження, там був замінований міст, який там ми стояли, щоб в разі чого підірвати його. У грухіт техніки ми чули з 5 ранку. До 10 ранку вони вже під'їхали до нас. Ну, це вже де ми побачили, там відкрили вогонь, і вони заїхали на місце, і цей міст був підірваний, і декілька одиниць броньованої там техніки впало в воду. Торік чоловік разом з побратимами відправився на схід. З квітня по липень були на Сватівському напрямку. Я був тоді ще начальник вогневого відділення мінометної застави. Жовтня по лютий ми були вже на Донецькому напрямку, Авдіївський, Мар'їнський напрям, ну, такий самий жаркий, який був в той час, коли ми там були. Ну, він і зараз такий самий остався. Балу каже, війна постійно і дуже швидко змінюється. Ворог пристосовується до нових технологій та винаходить свої. Зокрема, пригадує, коли повернувся на Донеччину після ротації, побачив зовсім іншу ситуацію на полі бою. Тоді були тільки дрони, обичні там мавіки, що там скіди робили. А як ми вже приїхали на Донецький напрям, FPV-дрони – це дуже, дуже неприємна зброя ворога. Ну, і в нас вона дуже велику користь робить з нашої сторони. І так само в ворога кацапи беруть масовістю, що в них їх і людей дуже багато, і артилерії дуже багато. І FPV багато, і кабів багато, і всього багато. Стикався чоловік із так званими м'ясними штурмами ворога. Наприклад, сидить 4-6 чоловік, а їх іде 70 чоловік. Це десь був, мабуть, середина січня. Вони йшли от 70 чоловік, і з тих 70 ніхто навіть до позицій наших не дійшов. От просто, бо наша артилерія працювала, і мої міномети працювали, і збройні сили артилерії. Він тільки нещодавно приїхав з позицій, але скоро знову повертатиметься назад захищати батьківщину. Каже, мріє про вільну і мирну Україну, і тому робитиме все для її здійснення. Карина Подленко, Вадим Верба, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Був